центрі змістовно діти щоденно відпочивають та отримують нові знання. Мета роботи освітнього центру – допомогти дітям навчитися комунікувати з однолітками за допомогою різноманітних вправ та занять, говорить вихователька Ольга Вдовіченко. У нас є така лінія, одна із ліній нашої діяльності – це робота нейрогімнастика і робота на балансірах і на дошках для балансування. Це дуже корисне для дітей заняття, дуже корисні вправи. Каріна ходить у центр змістовно щовівторка та щочетверга. Подобаються заняття на дошках-балансирах, а також малювання, каже дівчинка. Мені подобається стрибати на тригоніку. Дочка Наталі, 4-річна Катя, щодня відвідує освітній центр. Займаючись 2 місяці, дитина почала більше спілкуватися з однолітками, говорить жінка. Ми ходимо на нейрокартки, розвивають нейронні зв'язки, здесь руханки є, на фільми ходимо, смотримо, ну, ребенок влився в соціум. Після вправ на балансирах діти залучаються до арт-терапії. Всі заняття відбуваються комплексно для більшої ефективності та тривають 1-2 години, розповідає Ольга Вдовіченко. В цьому центрі ми займаємося з дітками-дошкільниками заняттями загального розвитку, ми розвиваємо їх уяву, творчістю, мислення, математичні здібності і так далі. Тут у нас є і водичка, і стаканчики, і печиво, і ми навіть на кіновечора, які ми проводимо кожного тижня, ми навіть пригощаємо діточок какао. Освітній центр створив міжнародний фонд FOUA та регіональна асоціація територіальних громад, а фінансує донорська організація «Нова Україн». Всі уроки безкоштовні, розповідає Ольга Вдовіченко. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.